18 нелегальних мігрантів затримали співробітники Державної прикордонної служби у Львівській області, повідомили у прес-службі відомства. Вони прямували до сусідніх з Україною країн Європи. 16 нелегалів – громадяни Іраку. Ще двоє – громадяни Туреччини. Серед них 4 жінки, зокрема одна вагітна. І двоє дітей. Більшість – без документів, що засвідчують особу. На гірській ділянці українсько-польського кордону прикордонники відділу Смільниця попередили незаконне порушення державного кордону України групою нелегальних мігрантів. Інформацію про нелегалів прикордонники отримали завчасно, тому на шляху ймовірного руху виставили прикордонні наряди. Близько півночі наряд доповів про затримання 18 громадян, серед яких 4 жінок, одна з яких, до речі, на 8-му місяці вагітності, та 2 малолітніх дітей віком 6 та 10 років.